Незважаючи на тимчасову відсутність занять в начальних закладах міста, в школі номер 5 Людяно. Сьогодні тут п'ятикласники та школярі початкової ланки відпрацьовують навички поведінки у надзвичайних ситуаціях. Вивчають не тільки теорію, а й застосовують свої знання на практиці. На протяжении уже очень многих лет наша школа есть опорной по гражданской защите в городе. И сегодняшнее мероприятие – это одно из систематически проведенных ежегодно мероприятий. За легендою, на дах шкільної спортивної зали впав артилерійський снаряд, внаслідок чого виникло займання вогню. Все максимально наближено до реальності. Насамперед школярі викликають пожежних. Ті, в свою чергу, на місце події прибувають невідкладно. Задействовано 2 единицы техники, 10 человек личного состава. Будет произведен разложение автолестницы при помощи ГПС-600, тушение крыши. В той час, коли рятувальники прокладають рукавні лінії і приступають до подання води та піноутворювача, діти разом з педагогами шукуються у шкільному дворі. Головна задача для вчителів в таких ситуаціях – не допустити паніки серед дітей. Большую помощь нам оказывают старшеклассники, потому что все эти темы, чрезвычайные ситуации, мы изучаем как на уроках основы здоровья, так и защитник Отечества. И вот вы сегодня видели наших детей, это учащиеся 9 класса старшеклассники, которые во время эвакуации помогали направлять детей в случае, не дай бог, возникновения действительно какой-то чрезвычайной ситуации в нашей школе, помогают правильно их вывести, организовать, не допустить возникновения паники. Надежда Михайловна. Дети эвакуированы, школа обесточена. Никого нет. В помещении школы никого не осталось. Малеча сприймає дії рятувальників емоційно і по-дитячому щиро. Для них сьогоднішні заняття не тільки корисний досвід, а й яскрава вистава з участю справжніх пожежників та всією необхідною технікою. С сегодняшнего дня нас научили не паниковать в случае пожара. Нам рассказали правила безопасности в случае пожара. Нам показали, как это все проходит. В первом классе в позапрошлом году тоже была эвакуация. Мы много чего научились. Мне сегодня очень понравилось. Даже больше, чем в прошлом и позапрошлом году. Пожарник делает важную очень работу. В пожаре может человек погибнуть. Когда спасает, например, детей или взрослых кого-то. Як зазначили рятувальники, за перший квартал 2015 року в нашому місті та районі сталося 78 пожеж. В результаті надзвичайних випадків 55 будинків було зруйновано, загинуло 5 людей. Тому такі навчання дуже важливі для школярів, адже ці знання ніколи не будуть зайвими.